stara škola, še pri Madjari, pri Vengri. Тут була школа, прибудована, ви бачите, коло церкви. Стара церква, де та була тут. Ця церква із, вона була строєна після тої школи, школа була раніше. І ну, це здання із крупних стін, кам'яних, пустувала десь 20 років. Ми вирішили з друзями і з допомогою наших теж друзей із Швейцарії перестроїти, користуватися тим, щоб обустроїти його як хостель. Хостель в такому сенсі треба розуміти правильно, що це дом не як youth hostel, такий, ну, це дом для груп. У нас було дуже багато ініціатив, дуже багато всяких таборів, театральні зустрічі, спортивні змагання. І дуже бракувало місця, щоб приймати такі групи. Тут у нас є старі люди, вони мені розказували, що недавно ми організували тут вечеринку, а прийшла жінка, їй 80 з чим-то років, і вона розказувала, що їй було аж 8. І вона сюди зайшла, і тут було якесь мероприятие. Буває, було таке, у нього знімали фільм «Стронгмен» закарпатський, з Іршави, що вважали, що він був самим сильним чоловіком світу. От він, тут виступав, і вона тут була, як маленька дівчинка, то з перших спомінань, що в неї є. Це, в принципі, столова, але тут і проводимо всякі курси. Наприклад, чим я болею, у нас є хороший друг, подруга наша, етнограф, із Києва приїжджає сюди і проводить курси поліфонії української. Бо тут акустика дозволяє, і теж може піти почти будь-який чоловік, бо вона добре звучить, через шум немножко. І ну, тут проводиться, був недавно йога курс. Ми вже довольні, якщо ми покриваємо затрати, чуть-чуть залишається для амортизації, якщо буде, ну, треба якийсь ремонт. Но нам це подобається через те, що дуже позитивна динаміка для села. Через наших ініціатив, общих нашим партнерам тут аж в селі, міняється восприятие людей самі, як вони самі себе видять. Через те, що приїжджають другі люди, кажуть, як тут круто. Я бачу через проєкти, через общі тенденції, це тяжело, якби ми цифри не можемо ставити на те, як вона міняється. Хоча, мабуть, мог би бути якась статистика, як молодь відноситься по-другому тепер до свого села. Таня, яка тут займається театром, вже скоро 15 років. Когда она начинала здесь театром заниматься, это театр, здесь никто не знает, что такое театр. Никто вообще не ходил в театр никогда в жизни. А родители дали своих детей, ну, типа, дали, ну, ладно. А теперь у них уже и родители, которые уже у них ходили на этот театр-студию, и у них уже дети. И они уже просто, ну, когда беріш мій ребенок, щоб він теж з тобою там займався. Тут все є. Нічого не треба привезти, крім знання. Тут є всяко, є культура прекрасна, є всякі продукти, як Петро тут варить сир, молоко тут дуже хороше. Треба просто знати і тим займатися. Треба починати і не боятися, і не думати, що десь в другому місці буває краще.